Близько 10-ї години дня біля Роденського виконкому почали збиратися люди. Вони обурені тим, що за попередніми результатами голосування на посаду міського голови лідирує не той, за кого вони віддавали голоси. Фальсифікація. Ми проголосували за Федорова, вот, а вдруг по телевізору узнаємо, що у 8-й школі на 900 голосів більше і всього 24 молодіжна партія. Федоров набрал. Ну, а Каблов 900. Этого не может быть просто. Не может быть. Во-первых, Каблов для нас ничего не сделал. Вы понимаете? Все разорил. Все разорил. Пусть он начнет с базара. Базар там сделает нормально. А у мэра он уже три раза лез. Люди переконані, результати сфальсифікували. Причому зробили це після завершення голосування, і найбільше порушень було на дільниці номер 141-062, розміщеній в 8-й школі. Продемонстрували також фото контрольних талонів з цієї дільниці, в яких немає підписів жителів. Людям нібито видали бюлетені, і вони голосували, але підписів про це в талонах немає. Одні з мітингуючих вимагали перерахунку голосів, інші – взагалі перевиборів. Если вброс он уже был, он уже произошел, да, то есть как бы голоса их посчитают, вот они посчитаны. Но мы даже настаиваем, чтобы правоохранительные органы занялись фактом фальсификации, чтобы провели расследование, чтобы все это было не заангажировано. Тож мітингуючі написали заяви на ім'я діючого міського голови з проханням розібратися в ситуації. Виступив на мітингу і той, кого, власне, вони підтримують. Ми вже займаємося два дні. Нарушення є. Ми будемо ходити кожен день. Єдине, що в мене велика просьба від вас. Ті люди, щоб було, тому що у нас немає явних фактів, да, актів нарушення на виборах. Тому що, ще раз, як було сказано, вся фальсифікація була вже після закриття збирательних участків. Тим часом міська виборча комісія вже другу добу підраховує голоси. Завітав сюди сьогодні з консультаціями і голова Красноармійського міськвиборчкому Олег Смаль. Так як в территориальной подчиненной нам Родинской комиссии произошли вот такие вот события. Они позвонили мне вчера вечером, консультировались у меня. Я сказал все зафиксировать и ничего не делать, пока мы не получим официальных разъяснений, что происходит и как делать то, чтобы все это устранить. Поэтому сегодня, я думал, они все это сделают и выяснят, но у них не получается, потому что оказывается давление на них, насколько я вижу, вот вы видите людей, да? Після спілкування з юристом голова Роденського міськвиборчкому не дуже охоче ділилася інформацією з журналістами. Ірина Новицька повідомила лише, що протоколи вже надали усі 6 дільниць, але, як і вчора, опрацьовано лише 4. Прийняли 4 участка, у нас на доробки були участок 141-062 і 141-061. У них була можливість допрацювати ці протоколи в зв'язку там з неточностями. І вот. На вчорашній момент вони предоставили нам документи, і один, і другий участок. Зараз дівчатки нам обрабатують, ми зводимо підсумковий по округам. На основі цього ми робимо свій підсумковий і потім робимо результати, оголошуємо конкретно по голові, конкретно по кандидатам, по депутатам Роденської міської ради. Тож, за попередніми підрахунками, у гонці за посаду мера Роденського з невеликим відривом лідирує Сергій Каблов. А до Роденської міської ради проходять представники молодіжної партії, солідарності та відродження. Наявність чи відсутність фактів фальсифікації на цих виборах голова міськвиборчкому коментувати відмовилась. Правоохоронці ж повідомили, до них скарг на порушення виборчого законодавства не надходило.